До будинку траурних подій попрощатися з загиблим героєм прийшли рідні, однокласники, побратими, каже начальник служби зв'язків з громадськістю бригади територіальної оборони Олександр Севастьянов. Загинув він на сході, от там, де один із підрозділів наших виконує бойові завдання. От загинув у бою, фактично, значить, їх опорний пункт було накрито артилерією. От. Ну, тобто людина загинула геройськи. На жаль, в бригаді ми маємо вже двоє загиблих. От. Це вже друга людина, яка загинула в бою. Побратим Юрія Костюченка за позивним «Механік» розповідає, познайомився з Юрієм 24 лютого. І всю цю ротацію на сході України безпосередньо в зоні бойових дій знаходились поряд із загиблим. Юра був дуже надзвичайна людина. Він кожної хвилини він був 24/7 на зв'язку. Тобто він виконував, він був головним сержантом 4-ї роти. Тобто непосередньо він з цим особовим складом завжди був на поміщі. Тобто кому що треба було, кому що десь треба було допомогти, він завжди відгукнеться, завжди і словом поможе, і на ділі дуже був такий толковий парень. Тобто, якби коли цю звістку почув, то для мене це дуже шокована звістка була. Якби я не знаходився непосередньо на тому пункті, де вони попали під обстріл, але це дуже боляче, якби це наша перша втрата. Микола Поліщук – однокласник загиблого бійця. Каже, насправді кращого друга в нього як у шкільні, так і в студентські часи не було. Юру можу охарактеризувати як дуже відповідального хлопця. Старанний учень був, хороший в колективі, тільки позитивно насправді можу про нього згадати. Згадався епізод, так як Юра був військовим, і от після школи його мрія була поступити в наш 8-й полк спецназа. Насправді його мрія збулася, а ми з ним тренувалися в нашому парку імені Чекмана. Ми бігали турніки, це був стадіон, готували його. Мрія його здійснилася, але, на жаль, що так воно закінчилося. Вічна пам'ять героя. За словами Олександра Севастьянова, вдома у Юрія Костюченка залишились мама і сестра. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.